Привіт! Дійсно насичена семиденка. Цього разу обговоримо можливий злив Xbox про ексклюзиви Sony, різні новинки і досконалу GTA 6, і не менш досконалу Stellar Blade. Не пройдемо повз мас-маркет шутерів та різних перипетій в індустрії. Дякую за підтримку і за те, що не забувайте поставити лайк. Ну а якщо ви тут вперше, запрошую підписатися. Для різних актуальних новин не тільки у нас є Telegram, а для спілкування – Discord. Посилання на соцмережі у описі. За можливості можете підтримати донатом, стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи Buy Me Coffee. Звичайно, не забуваємо про підтримку ЗСУ. І погнали розбиратися! Та що ви знаєте про невиправдані очікування? Не так давно випливла інфа, що, мовляв, Sony скасували Dreams для ПК і PS5 з РТ-променями. І на фоні цього ігровий журналіст Імран Хан заявив, що найочікуваніший реліз на ПК від Sony Bloodborne точно перебував у розробці кілька років тому. Також портували вони і версію для PS5. Проте відомостей про цей порт протягом багатьох років він більше не отримував від своїх джерел. Інший інсайдер Head on the Блок у тій же темі поділився, що за його даними оновлена версія Bloodborne зараз є в планах, але не вийде на PS5, а з'явиться лише на ПК і, мабуть, на PS6. Ремастером, до слова, раніше займалися Sony Interactive Entertainment Japan, але її закрили. Зараз, мовляв, гру роблять як повноцінний ремейк у дусі Demon's Souls. Final Fantasy VII Rebirth із Square Enix поділилися новим геймплейним роликом, а також випустили дещо незвичну демку для PS5, яка займає 50 гігабайтів. У чому особливість? Демка складається з двох частин. Перша вже доступна, там можна пройти пролог. Друга її частина відкриється 21 лютого, де у вас з'явиться можливість частково досліджувати регіон під назвою Юнон. Ця локація має познайомити фанатів із місцевим опенворлдом. З приємного, якщо ви пройдете демку і потім купите повноцінну версію Rebirth, то перепроходити весь початок гри не треба, ти відразу переходиш до подальших подій. Що стосується геймплею, нам показали різні цікаві елементи, наприклад, з'явиться можливість спільних комбо, коли кожна пара персонажів може провести свою унікальну атаку. Звісно, Open World складатиметься з безлічі регіонів, що вкрай різняться один від одного, але по них, як зазвичай, розкидано безліч активностей. Чи потрібно говорити, що світ сповнений всіляких завдань. Розробники загалом приділили велику увагу сюжету і персонажам, з якими навіть можна ходити на побачення. У Rebirth буде два режими – якість з 4К і продуктивність із 60 FPS. До речі, Rebirth може вийти на ПК через 3 плюс-мінус місяці після релізу на PS5. У відео вказана дата 29 травня з зірочкою. Це період, до якого гра буде тимчасовим ексклюзивом приставки Sony. Subnautica 2 офіційно стане лайв-сервісом із кооперативом на 4 гравців. Якщо вас це напрягло, розслабляйте булки, тому що все не так погано. Розробники запевняють, що в продовженні не буде сезонних і бойових пропусків, а також будь-яких платних підписок. Другу частину можна з комфортом пройти і самому, а мультиплеєр і кооператив є абсолютно необов'язковими. Сервісна модель означає, що гру будуть регулярно підтримувати контентом. Студія також підтвердила, що Subnautica 2 не вийде в ранньому доступі в поточному році, а нові подробиці приблизно в останньому кварталі. Наступна новина із світу виживастиків. Розробник The Long Dark натякнув на потенційний сиквел, поділившись кадрами з неанонсованого проекту. Ми пропустили цю новину, але ще в кінці минулого місяця Рафаель Ван Ліроп, засновник і гендир студії Hinterland і автор The Long Dark, опублікував відеоролик з підписом «Серед неанонсованих survival-ігор відбувається щось цікаве». Судячи з відео, здається, розробник затизерив продовження свого виживача 10-річної давності. У ролику на Unreal Engine 5 ми бачимо те, що виглядає як покинутий будинок, повний антикварних меблів. Відео – це просто панорамування з одного боку кімнати в інший, зі звуком сильного вітру на задньому плані. Цікаво, що на стіні висить мапа з наклеєними на неї стікерами, на каміні радіо, а на дзеркалі поряд із підрахунком днів надряпане слово «дні». Очевидно, що сеттинг виживача знову занесе нас в холодний клімат. Як видно з відповідей на твіт, шанувальники в захваті від цього тизеру.
Disney і Epic Games вирішили об'єднатися і створити розширений, розважальний та ігровий всесвіт. Disney інвестують в Epic 1,5 мільярда доларів. Подробиці, що це буде і який вигляд матиме, поки що невідомі, але ось як це пояснюють Disney. Цитата. «Цей всесвіт запропонує безліч можливостей для гри, перегляду, купівлі та різної взаємодії з контентом, персонажами та історіями Disney, Pixar, Marvel, Зоряних воїн, Аватара та інше. Геймери зможуть створювати власні історії, висловлюватися в межах свого фандому в характерній для Disney манері та ділитися контентом. Усе це буде реалізовано на Unreal Engine. Власне, усе це дуже схоже на нещодавню співпрацю Epic з Lego. Плюс це далеко не перша співпраця Disney і Fortnite. Epic дуже активно підтримує концепцію створення мета-всесвіту. Disney, судячи з усього, теж. Ця співпраця, за словами директора Disney Боба Ігера, допоможе їм створити абсолютно нову, постійну і відкриту екосистему, яка об'єднає Disney і Fortnite. Поки не зрозуміло, що конкретно цей метавсесвіт із себе представляє і коли його запустять. Говорять, що Disney вклалася у епіків на фоні того, що останні за 2 роки втратили 9 мільярдів зелених на ціні акцій. Battlefield 2042 мало того, що гучно вирвався зі стану треш-проєктів та ще й продовжує жити. Розробники постійно заливають у гру новий сезонний контент і навіть не збираються зупинятися. Том Хендерсон стверджує, що нова частина батли вийде не раніше осені 25-го року, а Dota DICE продовжать підтримку 2042-ї. Ба більше, за його словами, шведська студія EA врахували помилки минулого і цілком можливо, що реліз наступної частини перенесеться на 26-й рік. Але справа не тільки в небажанні повторювати ситуацію з катастрофічним релізом 2042-ї, а й у вкрай багатій на AAA-релізи осені наступного року. Побачимо, як воно там буде, бо до релізу, як не крути, ще довго. Завдяки останньому фінзвіту Ubisoft ми змогли дізнатися дуже приблизні вікна релізу для Assassin's Creed Codename Red та Star Wars Outlaws. Погана новина полягає в тому, що пригоди асасинів у феодальній Японії розпочнуться лише впродовж 2025-го фінансового року, та й то не дуже зрозуміло коли. А очікувана Star Wars Outlaws вийде вже цьогоріч. Скоріш за все, це станеться ближче до кінця року. Хоча, за словами Хендерсона, Outlaws вийде у травні, бо гра майже готова, залишилося внести деякі штрихи і відполірувати деякі нюанси. Найімовірніше, більш конкретні дані з'являться ближче до травня, якщо судити з інформації, отриманої з того ж фінансового звіту. Як ви пам'ятаєте, минулого разу я розказував, що інсайдери поділилися планами Юбіків, а тепер компанія підтвердила це офіційно. Отже, протягом найближчих кількох років видавництво планує випустити нову частину Ghost Recon під кодовою назвою Project Over. Частини Far Cry, синглплеєрний тайтл Project Blackbird і мультиплеєрний спін-офф Project Maverick, 2 нових Assassin's Creed Hex, ремейк Black Flag, а також Splinter Cell ремейк. Що з цього дістанеться до релізу, покаже тільки час. Незважаючи на численні перенесення і проблеми, Skull and Bones невпинно наближається до свого релізу. Проте гравці не дуже розуміють, за що розробники просять $70, коли це справжнісінький лайф-сервіс, який цілком міг би зійти за фрі-ту-плей проект. За пояснення взявся CEO Ubisoft Ів Гіймо в тому ж звіті. За його словами, для Skull and Bones виходитиме безліч пострелізного контенту, що це дуже велика гра і її підтримуватимуть протягом багатьох років, ставши для французького видавництва другим Rainbow Six Siege. Мовляв, ось його вже майже 10 років підтримуємо і тут зможемо. Ба більше, він назвав Skull and Bones не те, що AAA, а справжнісінькою квадра-ей-грою. Це якщо ви ще не зрозуміли. Я, чесно, дуже сумніваюсь, що Ubisoft зможе підтвердити такі гучні слова і все буде як завжди, але детальніше побачимо вже 16 лютого. Я, звісно, здогадувався, що в стінах Capcom розробляються відразу кілька частин Resident Evil, але ніколи не думав, що настільки багато. Річ у тім, що, за словами доволі надійного інсайдера, відомого як Dusk Golem, зараз японська студія створює відразу 5 частин Resident Evil. Достовірно відомо лише про одну з них, поки не анонсовану Resident Evil 9. Інсайдер стверджує, що сиквел так само буде від першої особи, вийде 2025 року і закриє сюжетну арку, розпочатку
чату в Resident Evil 7. Що стосується інших проєктів, це може бути все, що завгодно, від повноцінних продовжень до спін-оффів і ремейків. Фанати вже давно мріють про оновлену версію Code Veronica. Особисто я б хотів побачити ремейк приголомшливого екшену в особі Resident Evil 5, але й інші ігри цілком заслуговують осучаснення. Якщо ви з якоїсь причини не грали в приголомшливий ремейк четвірки, можете скрасити очікування золотим виданням, яке включає основну гру, доповнення Separate Ways і купу плюшок. Крім того, Capcom офіційно заявили, що побачили інтерес до української локалізації у своїх іграх, що не може не радувати. Можливо, наступні проекти почнуть отримувати українську текстову локу. Не забувайте перейти в Steam і на українську, бо це також враховується в статистиці розробників. Є можливість, що Sony може готувати до запуску вже справжню портативку, про це розповів ютубер Moore's Law is Dead. Мовляв, в основу умовної PS Vita 2 ляже кастомний процесор AMD. Завдяки цьому портативка буде здатна нативно запускати всю бібліотеку ігор PS4, а от вже для запуску проєктів PS5 треба патч від розробників. На жаль, ми ще не скоро побачимо цей девайс, так як розробка на ранніх етапах, а точні технічні характеристики невідомі. Можливо, вийде це чудо техніки десь до 26-го року і вже буде однією з приставок лінійки PS6. Інсайдер Shinobi 602 на форумі Resetera написав, що за його інфою дату виходу ремейка Silent Hill 2 повинні були оголосити ще на State of Play, але чомусь цього не зробили. Він стверджує, що раніше реліз мав статися вже у травні, але з огляду на те, що Konami не повідомила терміни виходу, плани, мабуть, змінилися. Більше того, інформатор Dusk Golem сказав, що трейлер був всратий і такої поганої якості через те, що в ньому показали кадри із досить старого білду, який він бачив рік тому. Що його здивувало? Чому показали стару збірку, йому не зрозуміло. Скажу вам лише те, що якісь дивні речі творяться з цим ремейком. Можливо, Silent Hill оправдує свою назву навіть тут. Редактор Bloomberg Джейсон Шрайер анонсував свою третю книгу. Вона присвячена компанії Blizzard. У ній описана детальна історія студії від початку шляху до скандалів. І все це могло б пройти повз, але, як виявилося, Шрайер вирішив продавати книгу на території держави-терориста. Правда, уточнив, що, мовляв, весь прибуток, отриманий з РФ, відправить на гуманітарні потреби України. Плюс до того, ці усі соєві організації – це теж одне велике питання. Зазвичай вони знаходяться у звичному у своєму стані, у стані бездіяльності. Але зараз про інше. Я і багато інших людей впевнені, що все це працює трішки інакше. Податки з продажів, що, мабуть, зрозуміло і дитині, будуть сплачені в російський бюджет, а його ствердження про справедливість щодо росіян, мовляв, хай вони почитають книгу, це взагалі за гранню добра і зла. Про що тут можна говорити? Можливо, їм просто не треба починати ці продажі. Хай би росіяни про свій геймдев почитали. Для чого їм той недружественний Запад. Власне, після цього Шрайер видалив свій допис, проте на цю критику не відреагував. Можливо, все-таки він передумав це робити. Сюжетні кампанії Call of Duty – це видовищний, адреналіновий і незмінно лінійний екшен. Однак Black Ops Gulf War, яка розробляється студією Raven і має вийти вже цього року, збирається кардинально змінити правила гри і перевести серію до Open World. І ні, це не гучні слова, тому що відкритий світ Gulf War створюється з нуля, а не як у випадку з противним Modern Warfare 3, яку зібрали з готових асетів минулих ігор. Open World нової колди нагадуватиме Far Cry. Гравці зможуть роз'їжджати по ньому на різних транспортних засобах і навіть користуватися фаст-тревелом. Водночас в Gulf War все ще залишаться лінійні та чітко зрежисовані місії. Інсайдери також стверджують, що такий підхід до структури світу збережеться і в майбутньому. За їхніми словами, Call of Duty 2025 під кодовою назвою Saturn також матиме відкритий світ, розділений на кілька великих локацій. Чому колда, традиційно прямолінійна, як палиця серія, вирішила перейти до Open World достеменно невідомо. Наразі основною версією є оптимізація процесу розробки. Втім, про це поки дуже рано говорити. У будь-якому разі Black Ops Gulf War вийде вже в жовтні цього року.
Блогер та інформатор Nate the Hate встиг розтрубити по всьому інтернету новину про те, що Starfield вийде на PS5. І знаєте що? За його словами, він перевірив інформацію і виявилося, що вона була помилковою. Тож власники японської консолі так і не зможуть пограти в симулятор космічних завантажень. Але все ж є деякі добрі новини для власників PS5, тому не варто сумувати. Xbox-ексклюзиви заглянуть і на вашу улюблену платформу. Що Том Хендерсон, що Nate the Hate, що видання The Verge стверджують, що ось Sea of Thieves і Hi-Fi Rush точно-точно з'являться на інших платформах. Проскакувала в списку і Індіана Джонс, але вона була під питанням. Можливо, там вийдуть якісь старі проекти типу The Master Chief Collection і старих Gears of War. При цьому Хендерсон також додав, що Xbox взагалі вкрай здивовані новинам про мультиплатформеність великих ексклюзивів. Дехто вже почав дуже драматизувати, що, мовляв, Xbox зливають. Але Nate the Hate говорить, щоб ті, хто це пише, не видумували зайвого, бо майки не збираються відмовлятися від випуску приставок Xbox і залишитися платформотримачем. Хоч деякі ігри і стануть мультиплатформою, але випускати новинки у конкурентів майки не збираються, а ексклюзиви теж залишаються. На мою думку, майки навряд будуть зливати бокс, так як в цьому немає ніякого сенсу. Втім, нещодавно стало відомо, що Microsoft почали закуповувати більше девкітів п'ятої плойки, тож є всі підстави вважати, що деякі екзи Xbox все ж будуть виходити на японській консолі просто із затримкою в кілька місяців. Коротше кажучи, чекаємо на особливий івент, який пройде з 12 по 18 лютого, на якому Microsoft, за словами Філа Спенсера, офіційно розкажуть про майбутнє Xbox. У подкасті Xbox Era ведучі стверджують, що Sony розробляють ремейк Uncharted Drake's Fortune. За їхніми словами, ця інформація була отримана від двох незалежних одне від одного джерел. Тож дійсно існує велика ймовірність, що японська корпорація рішуче взялася за оновлення своєї легендарної франшизи. На жаль, поки невідомо, хто відповідає за створення потенційного ремейка. Самі Naughty Dog або ж умовні Bluepoint Games, які вже оновлювали оригінальну трилогію Uncharted. Крім того, датамайнер Specializer стверджує, що теж отримав доказ існування ремейка першого Uncharted. Інфа була відкопана у файлах The Last of Us 2. Усе просто. В коді гри були виявлені файли з іменами типу Елена, U1 Drake, Sea Plane, які відсилають нас до сцени з катастрофою літака. Ще датамайнер натикався на документи з абревіатурою WASG-UCPT. WASG-UC найімовірніше розшифровується як Sony Visual Arts Service Group і Uncharted, відповідно. Але що значить PT, не ясно. Навряд чи Sony вирішили влаштувати кросовер Натана Дрейка і тієї самої легендарної демки Silent Hill від Кодзіми. Крім того, Sony просто обожнюють ремейки на кшталт тієї ж першої ластухи, Demon's Souls і навіть капітального ремастера Until Dawn. Тож хочеться вірити, що оновлений Uncharted вже не за горами. З іншого боку, Naughty Dog за чутками працюють над новою франшизою і вже висловили бажання працювати над третьою частиною The Last of Us. Тож усі згадки про ремейк Uncharted у файлах Tlow 2 можуть бути лише уривками скасованого проєкту. Знову ж таки, поживемо, побачимо. Наприкінці документалки Grounded 2 про розробку другої ластухи Ніл Дракман з Naughty Dog зробив несподіваний анонс про те, що у нього є класні ідеї і цікава концепція для The Last of Us Part 3. Мовляв, можливо, є ще одна глава в цій історії, яку вони можуть розказати у триквелі. Хоча в той же час він додав, що сценарій все ще не готовий, тому чекати доведеться довго. Зараз же студія зайнята новою одиночною сюжетною грою. До речі, Дракман розповів, що був вкрай засмучений зливом буквально всього сюжету The Last of Us 2, а сам злив влаштував фанат гри, який був засмучений переносом гри і, мовляв, хотів поквапити розробників, щоб ті врешті-решт випустили гру раніше. Дракман говорить, що ситуація була вкрай поганою, але в підсумку він все це відпустив і пішов далі. Корейська студія ShiftUp дала інтерв'ю японському IGN і поділилася деталями Stellar Blade. Почнемо з того, що світ гри має напіввідкриту структуру, де великі, вільні для дослідження локації, чергуються з лінійними рівнями. Звісно, на кожному кроці на гравців чекатимуть безліч квестів і активностей на кшталт риболовлі, а місто Сіон разом з околицями приховує в собі безліч таємниць. Величезний акцент робиться на битви з босами, що не дивно, враховуючи їхні джерела натхнення.
натхнення. За словами розробників, вони надихалися такими іграми і фільмами, як «Нір Автомата», «Секіро», «God of War», «Jedi Fallen Order», «Blade Runner» і навіть фільмом «Аліта. Бойовий ангел». До речі, бойовка у грі буде вкрай глибокою. Принаймні, так обіцяють розробники. Якщо заглибитися в прокачку і саму бойовку, можна дуже сильно змінити стиль бою героїні. Ну і до найголовнішого. У Єви, головної героїні, буде понад 20 костюмів, і це не рахуючи вбрання її напарників – Адама і Лілі. Більшість із них доведеться крафтити, знаходити або купувати в місцевих торговців, але поки невідомо, чи виконуватимуть різні скіни якусь функцію, крім винятково естетичної. Тубі, так би мовити, передає привіт. До речі, донатних скінів не буде, рівно як і будь-яких DLC. Звичайно, це не все, бо SEO студії ShiftUp дав кілька інтерв'ю різним виданням, де розказав нові подробиці Stellar Blade. Проходження гри займе близько 25 годин, але якщо хочете прочесати весь світ на 100%, знадобляться всі 50. Однак, якщо гравці захочуть побачити якомога більше контенту, їм доведеться впритул займатися розвитком місцевого поселення хаба, в яке поступово стікатимуться різні NPC, що дають квести. Сама гра перекладена 22 мовами і озвучена 9, але є кілька заковик. По-перше, невідомо, чи буде український переклад. По-друге, з японським озвученням можна буде грати винятково в країні «Сонця, що сходить», а ось корейське доступне по всьому світу. У створенні саундтрека брала участь студія Monaka, яка записала фонову музику для Нір Автомата, а більше половини всіх треків були записані корейськими колективами. Щодо головної героїні, її тіло було відскановано з корейської моделі Сін Дже Юн, яку обрали через привабливість і красу, а ось обличчя розробники зробили вже самі. При цьому розробники не приховують, що хотіли, щоб персонажі в їхній грі були не тільки красивими, а й сексуальними. За словами SEO ShiftUp, він прочитав безліч відгуків від західних гравців, які хвалять гру за симпатичних героїнь і навіть називають Stellar Blade першим проєктом з гарними персонажами за останній час. Розробники Stellar Blade – справжні гігачади. Поки західні студії бояться зробити героїнь красивішими, корейці кажуть прямо. Так, при створенні Єви, головної героїні нашої гри, ми приділили особливу увагу її задній частині, бо вона постійна на очах у гравців, тому ми вирішили, що це дуже важливо. Крім того, Кім Хьон Тхе, голова студії, відверто зізнався, що йому хочеться грати за персонажів, які красивіші за нього, і взагалі його гра призначена для дорослої аудиторії. До речі, гра дуже добре продається за передзамовленнями, що, власне, не дивно. До речі, дехто зробив передзамовлення через те, що деякий час назад із студії звільнили, цитата, «токсичних феміністок», через те, що вони звинуватили героїню у тому, що вона занадто сексуалізована і, мовляв, потребує переробки. Хоча, знову ж таки, форми героїні взяли з реальної людини. Проте розробники обіцяють, що в прийдешньому PS5 ексклюзиві є ще безліч цікавих речей, крім фігуристої героїні. Так це чи ні, дізнаємося 26 квітня, коли Stellar Blade вийде, поки що виключно на PS5. CDPR відкрили нові вакансії, і це допомогло нам дізнатися зовсім трохи інформації про Cyberpunk 2. Отже, у продовженні так само будуть безшовні діалоги, як в оригіналі, і на додачу до них з'являться повноцінні катсцени. Звичайно, ми знову опинимося посеред міста майбутнього, але очевидно, не можна бути впевненим на 100%, що це знову буде Найт-Сіті. Зате можна з упевненістю сказати, що розробники хочуть, щоб рандомні зустрічі були в сиквелі одразу ж після релізу. А не як у випадку з 2077, коли їх додали лише після кількох патчів. Як вишенька на цьому торті, з домислів виступає система крафту, яка теж з'явиться в продовженні. Я розумію, що це само собою зрозуміло, але тим не менш, CDPR хочуть приділити велику увагу детальному опрацюванню квестів і всіх сюжетних ліній. Упевнений, що це їм вдасться, тому що вже зараз сценарієм продовження займаються вкрай компетентні люди. Анна Мегіл, яка писала сюжети для контролі Guild Wars 2, а також Олександр Фріт, який доклав руку до Тірані і легендарного Star Wars The Old Republic. Оскільки GTA 6 – це одна з найочікуваніших ігор усієї ігрової індустрії, Take-Two, яка володіє Rockstar, хоче довести цю гру до досконалості, про що заявив Штраус Зельник. У своєму останньому звіті Take-Two відзначила високий рівень інтересу до майбутньої гри і заявила про те, що поспішати з релізом вони не хочуть. Насамперед, це стосується оптимізації гри, і щойно розробники досягнуть бажаного результату, довгоочікуване продовження отримує точну дату релізу. Гендир ще розповідає,
розповів про безперервний інтерес геймерів до цієї серії ігор і про те, що ажіотаж навколо виходу трейлера GTA 6 – це позитивний знак. За його словами, все, що пов'язано з шостою GTA-шкою, в принципі викликає в публіки великий інтерес. І якщо порівнювати ажіотаж навколо GTA 5 і 6, то інтерес до GTA 6 сильно вищий. Коли розмова зайшла про довгу розробку, Зельник буквально пояснив, що вони хочуть довести гру до досконалості, коли вони відчують, що гра виглядає так, як і була задумана, коли вона буде максимально оптимізована, тоді і відбудеться реліз. Мовляв, перед розробниками часто стоїть вибір – випустити щось одразу або спробувати створити досконалість. Очевидно, що вони вибрали другий варіант. Крім того, компанія готується до значного скорочення витрат. Але звільняти співробітників поки що вони не будуть. І, на жаль, із звіту стало ясно, що GTA 6, судячи з фінансового прогнозу Take-Two Interactive, може не вийти до квітня 25-го року, що не дивно. Компанія очікує величезну виручку, а це понад 7 мільярдів баксів за наступний фінрік. Це сильно менше, ніж було прогнозовано минулого разу, якщо точніше, аж на 8 мільярдів. Аналітики припускають, що реліз шостої GTA-шки перенесли з 25-го на 26-й фінрік, який охоплює період з квітня 25-го по березень 26-го. Такі справи. Але хай краще вийде ідеальна гра, як вони і планують. Напишіть, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами!